Все було яскраве тут, нове і захопливе. Це ж позбігалася сюди молодь з усіх околиць. Чимало ставищан, їй з Плоскої, Гойсахи, з П'ятигір, Ненадихи, Бузівки, Жидівської греблі. Учні були різношерстні, різнопідготовлені. Одні щойно із шкільної лави, а й такі, що поприходили в солдатських шинелях. Так, все було тут захопливе. Це оточення було моє. Я тут була своя, з якого боку не поглянь. Перше, це ж усі оці ще незнайомі мені дівчата і хлопці прийшли сюди з бажанням вчитися, як і я. Друге, здійснилась моя мрія – жити серед розкішної природи, а вона тут буйна, ще й не чужа мені. Бо це ж батьківщина моєї мами. Найбільш впадав у очі Віталій Михайлович, що позбирав нас, повишуковував вчителів і був осередком усього цього шкільного новотвору. Він поділив приплив учнів на три кляси. Він вів такий устрій, що учні мали свою управу. Себто передавав шкільні справи на загальні збори, хоч за лаштунками стояла педагогічна рада і голова її Саміленко. Викладав він історію, літературу, мову і географію. Бачу перед собою на лекції цього вчителя, суворого і серйозного, оцю дуже шляхетну ставну постать у бездоганному костюмі тютюнового кольору, класична грецька краса, анфасів, профіль, русява, злегка хвиляста шевелюра, яку він зрідка легким доторком руки обережно, щоб не пом'яти і не розвихрити, поправляв. Мене цей рух дивував. Не підходив він до загальної сильвети Віталія Михайловича, що для мене був зразковою постаттю педагога у найвищому розумінні. А то згадає всім зібратися у неділю поза лекціями в найбільшій класі і розвиває нам якусь позапрограмову тему. Так, для загального розвитку. Моє шанування Віталія Михайловича дійшло вершка, коли він зібрав нас отак раз у неділю і розповів про матріархат американського дослідника Луї Моргана, що відкрив цю стародавню форму суспільного ладу і написав книжку про постання і розвиток інституції родини. І що ця книжка лягла в основу дальших дослідів про розвиток людини і її суспільних організацій. На мене ця лекція справила колосальне враження. Просто викликала в душі переворот. Це ж я тільки й чула досі звідусіль, що дівчата не здібні до науки. Жінка не людина. Іщадь є ада, нечиста, не сміє входити у вівтар. Жіночий університет заміж. Волос довгий, а ум короткий, тощо. А тут розкривається, що не завжди так було. Я стала на гранітну основу, що недаремно хочу вчитися, що неправда ніби для дівчини це не потрібно і не обов'язково. Однаково ж підеш заміж, а там уся твоя наука не потрібна. Тоді ж у мене було пристрасне бажання рости духовно, вдосконалюватися, хоч би на колінях рачки, а лізти до вершини своїх можливостей. А тобі кажуть, не потрібно це. От як підкріпив мене тоді Віталій Михайлович. Його лекція вклала в мою душу, крім випростання протоптаної гордості, ще й зародок наступних моїх шукань на дорозі самовдосконалення. Лектуру в цьому напрямку, захоплення доісторичними темами та спробами втілити їх у мистецьку одежу, як от велике цебе. Це прийшло через десятки років, а почалося у Ставищанській педагогічній школі під впливом Саміленка.